10 червня, вечір добрий усім. Маємо такі новини. Люстрували та недолюстрували голову Вінницького апеляційного суду. Наказ повернутися живими. Двоколісна манія по Вінницькій визнана Україною. Київські автомайданівці люстрували вінницького суддю. Із 8 ранку біля апеляційного адмінсуду зібралося кілька десятків чоловік. Вимагали відставки голови суду Віталія Кузьмишина. Столичні гості говорять, про це їх попросили самі вінничани. Щоправда, люструвати не було кого. Адже Віталій Кузьмишин знаходиться у відпустці. Чим же все завершилося, знає Вадим Потатуєв. Повітряні культі, плакати з написами «Злодії» опудило у суддівській мантії. Так, київська автогромада люструвала голову Вінницького апеляційного адмінсуду Віталія Кузьмишина. Столичні активісти свою появу в обласному центрі пояснюють проханням самих вінничан. Кажуть, приїхали із єдиною метою – примусити голову суду скласти свої повноваження. У нас єдиний к нему вопрос – його відставка. Нет к нему більше ніяких вопросов. Пиши по совісті, работал на режим, оказывал услуги. Зарабатував собі якісь преференції. Сергій – один з тих, хто прийшов подивитись на люстраційну акцію. Говорить, особисто йому з паном Кузьмишиним мати справи не довелося, але від знайомих чув про нього чимало. Тому персонажу, собственно, вже багато хто обращається, що нічого не можна з ним зробити, а він тут з дня основання суда і по сей день праведник, сам себе вистроїв його, повністю набрав всі кадри і, кажуть, без грошей заходити взагалі в суд невозможно. Висловити свої претензії голові суду особисто люстратори не змогли. До наступного тижня він у відпустці. Тож вимоги переказали виконуючому обов'язки голови. Річ у тому, що як такових вимог немає. Що я йому маю передати? Про що я маю з ним говорити? Нема ні фактів, ні обставин. На мою пропозицію залишити якісь докази, ну, письмове звернення у спосіб, передбачений законом. Законом про звернення громадян, закон про доступ до публічної інформації, нічого такого не було. Люстратори говорять, проведена акція – це лише попередження. Далі будуть домагатись звільнення з посади голови суду іншими методами, кажуть, виключно в правовому полі. Планують звернутися до президента України та прем'єр-міністра. Вадим Потатуєв, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта». Місяць життя на Буремному Сході. Саме стільки були там 125 правоохоронців Вінниччини. Цими вихідними вони повернулися із зони проведення антитерористичної операції. На зміну їм поїхав новий загін наших міліціонерів. Який він схід України вустами боронителів? Дивіться далі у сюжеті. 132 міліціонери замінили своїх колег на сході України. У зведений загін увійшли співробітники підрозділів обласного управління міліції, патрульно-постової, конвойної служби та грифону. Переважна більшість з них – добровольці. У зоні проведення АТО загін пробуде місяць. На 4 блокпостах в районі Харківської області, наближеному до Донецька. Особовий склад несе службу по 12 годин і по 6 годин. Основні задачі – це охорона громадського порядку, недопущення правопорушень, організація діяльності перепискного режиму через блокпости. Весь транспорт зупиняється, йде перевірка, люди одні перевіряють, другі забезпечують безпеку. І таким чином ведеться служба. Зміна проводиться особисто на цьому посту раз в 4 години, тому що цей пост є одним із небезпечних, тому для того, щоб людям не було, тим більше, що тут нема де відійти, постійно стояти в такій температурі, в такій екіпіруванні, це фізично буває тяжко. Вінницьким бійцям допомагають місцеві жителі. Люди несуть харчі, воду та просять правоохоронців про захист. З Вінниці телефонують друзі та рідні. Навіть незнайомі люди пропонують міліціонерам-землякам грошову допомогу, форму, спецзасоби. Весь підрозділ як одна людина. Родина в опасності. Це надія на нас. Вихідними до Вінниці прибули 125 міліціонерів зі Сходу. Після короткого відпочинку вони стануть на звичні місця роботи. А тим, хто поїхав на Схід, правоохоронці наказали повернутися живими. Тетяна Орлова, телеканал «Віта».
В Україні з липня місяця подорожчає вода. В середньому водоспоживання на 93% і водовідведення на 105%. Про це повідомили в Нацкомісії із держрегулювання у сфері комунпослуг. Але тарифи на кожному водоканалі встановлюватимуть окремо, оскільки кожен з них має власні особливості, що потребує індивідуальних рішень, різну відстань до водних джерел. І навіть за такого здорожчання рентабельність підприємства становить всього 5%. В останні тарифи на воду підвищувалися у 2008-му, 2012 роках. За цей час її собівартість суттєво зросла. Більше грошей потрібно на зарплати, закупівлю електроенергії, реагенів. У Нацкомунпослуг запевняють, що зростання тарифів на воду не сильно вдарить по гаманцях українців. Так, незахищені категорії населення, пенсіонери та багатодітні сім'ї зможуть скористатися пільгами і субсидіями. А середньостатистична сім'я із двох чоловік, згідно із розрахунками, буде платити в місяць на 36 гривень більше. Ну, а ми продовжуємо наш випуск, далі розкриємо такі теми. Кустарний хліб полонив український ринок. Баян Бронюка. Кому і за що? Обережно підроблений хліб. Про фальсифікати, алкоголю, тютюну – усі ми чули і не раз. А от про те, що ринок неякісного хліба є і процвітає, знає далеко не кожен. Буханець як буханець, м'який, духмяний. Але якщо він не має сертифікату якості, знайте. Печеться він без дотримання технологій, з борошна невідомого походження та хто зна в якому підвалі. Тему досліджувала наша Ірина Дідух. Чи борошна. Скоринку хліба на добу споживає кожен українець. Так стверджує офіційна статистика. Цифра нереальна, говорять хлібопекарі. Адже це норма блокадного Ленінграда. Насправді, українці їдять мучного значно більше. Але тут тіньова випічка. Які наслідки тінізації ринку? Важко і страшно уявити, що в яких умовах може вироблятися хліб нелегітимного виробника. Антисанітарія, відсутність контролю за рецептурами, за технологіями – це одна сторона, це безпечний, небезпечний продукт. З іншого боку, це несплата податків в бюджет. Фахівці ринку наголошують, на якість хліба впливає все – сировина, технологія та умови виробництва. Тому радять купувати, якщо не у перевірених, то принаймні потужних підприємств. Адже вони мають кошти на якісну пшеницю, залучення нових технологій та модернізацію устаткування. Як то автоматизоване виробництво, де хлібини рука пекаря не торкається. В радянські часи, ну і зараз на багатьох підприємствах ми готуємо розчини певною плотністю, так? І потім ці розчини дозуються в дозувальну станцію. Ну, ви розумієте, людина там досипала, не досипала, плотність там перевірили, не перевірили. Таким чином ми відмовились від цього і все, зараз бачите, сіль, цукор, борошно, це все дозується в сухому вигляді. Перед тим, як поступити на підприємство, от ми приймаємо на виробництво сировину, вся сировина обов'язково проходить контроль. В нашій державі законом заборонено використання консервантів у хлібобулочному виробництві. Та чимало кустарних цехів нехтують цим табу. Такий виріб легко впізнати. Як правило, він надто пухкий та м'який. Це явно, що от хліб приготували, ну, стабілізували середину, зробили її таку більш щільну. Бачите, вони як губка такі. Якщо хліб виготовлений на заквасках, на дріжджах, він більше такий плотніший. Хліб зроблений на заквасці. От структура м'якушки, вона настільки щільна, неможливо його роздути, щоб він був от на натуральному продукті. Оце хліб зроблений на заквасках. Деякі потужні підприємства використовують європейський досвід. Останнє нововведення – глибока заморозка напівфабрикату. Випечений на 95% виріб консервують при мінус 30 за Цельсієм. Це зберігає корисні властивості, а термін придатності збільшується до півроку. Такий хліб потрібно просто допекти 5-10 хвилин. Зроблено таким чином, що ми можемо в будь-який момент контролювати якість продукції. Тобто видно вся продукція, які стадії вона проходить під час випічки. І це дає таким чином впливати, якщо щось буває, то на технологічний процес вплинути таким чином, щоб мінімізувати втрати. Ну, як бачите, людей майже немає, все автоматизовано.
Соцопитування твердять, українці знають про існування підробленого хлібу та забувають про це у крамницях. Не натрапити на фальшивку допомагає допитливість. В магазинах слід не соромитись запитувати сертифікат якості. Ще краще купувати мучне у фірмових магазинах. Ірина Дідук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Вінниця для велосипедистів. У всеукраїнському рейтингу наше місто посіло 2 місце за рівнем розвитку велосипедної інфраструктури. Попереду нас лише Львів. Хоча спочатку Вінниці хотіли віддати 3-ю, а то й 4-ту сходинку. Але, дізнавшись, які ініціативи були проведені останніми роками, все ж визнало її одним із українських велолідерів. Кількість городян, які віддають перевагу екологічно чистому водотранспорту, з кожним роком зростає. З'являється все більше велосипедних доріжок, велосмуг і велостоянок. Організатори конкурсу високо оцінили й те, що саме Вінниця стала першим українським містом, яке запросило до співпраці іноземних експертів. Загалом до 2020 року в обласному центрі заплановано створити 100 кілометрів велошляхів. За перше місце – 1000 гривень, за друге – 800 гривень і за третє – 500. Такі нагороди отримали цьогоріч переможці загальноміського конкурсу «Кришталева нота». 2000 дітей віком від 6 до 16 років 2 місяці боролися за звання найкращих. На нинішню пряму вийшли 200 маленьких музикантів. Вони демонстрували свої вміння гри на акордеоні, баяні, скрипці, віолончелі, а також у майстерності створювати музику гуртом. Журі враховувало їхню артистичність та віртуозність. Але все ж таки головним критерієм стала техніка виконання. Оцінювали учасників за 25-бальною системою. Сьогодні кращих віртуозів вітали у Вінницькій міській раді. Ну а 9-річному баянисту Романові Мазурцю, окрім грошей, за перше місце вручили ще й баян від благодійного фонду «Подільська громада». На цьому інструменті свого часу починав грати його голова Віктор Бронюк. Хлопець не втримався і одразу спробував інструмент на звучання. Мені було дуже цікаво отримати його. Мені дуже приємно. Наступний конкурс ми стартуємо вже з вересня місяця. Підготовка. Номінації ми зараз визначаємо. Ну, це будуть піаністи, в першу чергу, задіяні. Це будуть інструментальні ансамблі великих і малих форм. Ми також вітаємо переможців і нашим глядачам. Бажаємо бути творчими. Нехай життя вас надихає. Ми ж допоможемо. Новини міста шукайте на сайті, адреса якого зараз буде на ваших екранах. І, звичайно, щодня о 19-й говоримо лише про актуальне, тому що «Віта» – живий телеканал нашого міста. Залишайтеся із нами, буде цікаво. Далі погода. Завтра у Вінниці буде ясно і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі 10-15 вище нуля. В день стовпчики термометру сягнуть позначок 21-26.